В ефірі третя година ток-шоу «Код інформації». Гість цієї години – Ігор Челенко, голова Центру аналізу і стратегії. Пане Ігоре, вітаємо вас. Вітаю, добрий вечір. І далі про таке. Понад 40 мільйонів тонн української агропродукції було експортовано шляхами солідарності ЄС. Про таке повідомив представник зовнішньополітичної служби Європейського Союзу Петер Стано. Та водночас наголосив, ця ініціатива – лише тимчасове рішення за відсутності нормального судноплавства в Чорному морі. Пане Ігоре, якщо я не помиляюся, зерновим коридором було вивезено 33 мільйонів тонн зерна, тут уже 40. Таке питання, по-перше, як ви бачите таку альтернативу? Чи можемо ми в майбутньому говорити все ж таки, щоб не повертатися до зернової ініціативи, а говорити з нашими міжнародними партнерами саме от про таке партнерство? І секундочку, хочу повідомити нашим глядачам, що знову тривога у столиці. Просимо не нехтувати тривогою, не нехтувати сигналами повітряної тривоги та своєю безпекою та спуститися в укриття. І тривога шириться Україною. Пане Ігоре? Ну, коли ми брали статистику по зерновому коридору 32,9 мільйони тонн вивезених, на той період, ну, фактично, ця частка була 67% від всього вивезеного від зернових і олійних. Те, що ми зараз бачимо на даний момент 40 мільйонів тонн, відповідно, коридорами солідарності, і ця цифра постійно збільшується, бо ніхто ж експорт загалом не зупиняє, звичайно, свідчить про те, що загалом український бізнес зараз переорієнтовується для того, щоб всі доступні канали використати весь потенціал, який є окрім чорноморських портів, для того, щоб вивести нашу продукцію. Але, знову ж таки, цього не вистачає. От, наприклад, зараз Мінагро давало цифру, що треба збільшити наш експорт в 1,5 рази. Тобто, і ми маємо додатково сьогодні потенціал для зростання, от, наприклад, як з Румунією, де сказали, що в місяць з 2 до 4 мільйонів тонн десь до жовтня місяця збільшать можливості цей вивіз і через Дунай, це вивіз автотранспортом, це вивіз через румунські чорноморські порти. Але це все дійсно, це можливо. Тим не менш, я думаю, що насправді, наскільки сьогодні є ефективним формат зернового коридору? Це під питанням, тому що ми розуміли, що це тимчасове рішення. Ми маємо повертатися до повного деблокування українських портів, повного деблокування. Тобто ми маємо вивозити і наші зернові, і нашу металургію, наші інші експортні позиції. Оце, ну, як на мене, це було правильніше. Але, ну, поки відбувається так, як відбувається, Україна висунула дуже правильну ініціативу з точки зору відстоювання інтересів національного виробника. Вона просить сьогодні Єврокомісію компенсувати частину логістики, яка йде цими зараз коридорами солідарності, тому що ми розуміємо, що вартість фрахту, ну, загалом вартість доставки цього зерна, вона, ну, занадто удорожає український продукт. І, тобто, нам невигідно його продавати там, в країни Африки, далі. І сьогодні ми маємо лишити український продукт конкурентоспроможним. І поки не вирішена ситуація з Чорним морем, я думаю, що якраз Єврокомісія в умовах, коли, наприклад, 5 країн знову погрожують запровадити блокування продажу українського зерна в своїх країнах з 15 вересня, це був би непоганий варіант для того, щоб Єврокомісія могла компенсувати частину доставки українського зерна цими коридорами солідарності, щоб українські аграрії могли заробляти, а не працювати в збиток. Ну, тут тоді питання ще наступному полягає. Тобто ці країни, які блокують, там і Польща частково призупиняє, і Угорщина, ну, Угорщину ми не рахуємо до нормальних країн, скажімо так. Але це відбувається, там кажуть, що наша продукція відхиляється від маршрутів, от схеми, які з'являються, і знищує місцеве фермерство. Тобто, виходить, Єврокомісії треба просити, щоб вона компенсувала і цим країнам, і нам, або посилювати контроль. От що відбувається, власне кажучи? По-перше, вже Єврокомісія компенсувала цим 5 країнам. Це 100 мільйонів євро, які були виділені і виплачені протягом літа. Насправді. І найбільшу частку, там понад 60 мільйонів євро, отримали поляки. І далі розподілено між 4 країнами. Там Словаччина, Болгарія, Угорщина і Румунія.
Але ну, насправді ми розуміємо, що зараз все більше переходить в політичну площину. Якщо у Польщі це питання виборів в жовтні, то Угорщина та сама зараз ну, більше грає відому роль «Баба Яга проти». От. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що взагалі з точки зору цих обмежень в 5 країнах, я думаю, що більш адекватна позиція – це проведення дійсно перемовин. Ми пам'ятаємо, що загалом для української продукції були зняті, відповідно, мита для того, щоб нормально возитись на територію ЄС. Тому я думаю, що для аграрної продукції так само не має бути обмежень. Якщо є питання до внутрішніх ринків конкретних країн, це треба вирішувати перемовинами. І можна прийти до певних взаємно розумних якихось квот для того, щоб і українська продукція доходила, і вона могла нормально конкурувати. А не так виходить, що ми повністю закриємось, а українці, ви як хочете, вивозьте там в треті країни. А якщо в треті країни, ми не можемо їх нормально вивезти, бо вартість доставки просто космічні ціни. Я, власне кажучи, про це і кажу, що з одного боку я розумію ті країни. Тобто, якщо до тебе прийде твій виборець, як ми бачили суперечку польського там заступника міністра з фермером, коли вони на підвищених тонах, м'яко кажучи, одне на одного там кричали, я з одного боку їх розумію. З іншого боку, ну, треба якось це зістикувати. От, тому що, якщо наша продукція якимось чином там відхиляється від маршрутів, можливо, просто якісніше контролювати ці коридори і, можливо, вже тоді там супроводжувати, не знаю, на рівні Єврокомісії, умовно кажучи, взяти, попросити німців контролювати це, нейтральну країну по відношенню до всіх. Я просто не розумію, що відбувається. Чому, якщо наша продукція просто проходить через країну, по ідеї вона ну, ніяким чином не має впливати. Але якщо вона впливає на внутрішні ціни, врожайність і так далі, то значить відбувається щось не зовсім законне. Більш того, я вам хочу сказати, ну це навіть не питання української сторони, бо Україна зі свого боку виконала всі домовленості. Всі ці вагони, які йдуть, вони ж повністю опломбовуються мільйонами цих пломб. Там з технічної точки зору я це не буду розказувати в ефірі, але там просто там шалені йдуть умови. І це все Україна виконує. А те, що відбувається насправді, ну з економічної точки зору, це ж спричинив не український бізнес, який кинув своє зерно там на той же польський ринок. У нас там є польські партнери. Це той же самий польський бізнес, який просто заробляв на українському зерні. Тобто, з однієї сторони, у нас є польські фермери, а з іншої сторони, там, польські там, рітейл якийсь, який просто продавав українське зерно. Ну, тобто, хлопці, між собою розберіться. Зрозуміло, що польські фермери на сьогодні це є електорат Право і справедливості, бо це правоцентристська сила, і вони опираються на цей електорат зараз, і вони будуть робити все, щоб показати, що інтереси Польщі там понад усе і цих фермерів. Але тим не менше, ця ситуація сьогодні виникла саме виключно через різні галузі польського бізнесу. Просто ну, хтось не домовився. Ось і все. А баланс треба знаходити. Пане Ігорю, а як ви розцінюєте взагалі ймовірність повернення до зернової угоди? Ну, як на мене, взагалі її можна було б уже запускати в тристоронньому форматі. Україна вже довела. От ми відпрацювали тимчасовий коридор, який було нашими військово-морськими силами оголошено. Ми бачили, як пройшли кораблі, там, наприклад, контейнеровоз під прапором Гонконгу з Одеського порту. І, в принципі, бачимо, це цілком реально. Плюс у нас ми маємо і військові сьогодні можливості, це і Магура, і Сі-Бейбі, наші дрони. І зараз ми бачимо, що уряд говорить, що до кінця вже питання страхування цих суден зерновим коридором, уже там до останнього гвинтика все вже налаштовано, що можна запускати. В принципі, це реально робити. Але, знову ж таки, я підкреслюю, що ми були в форматі зернового коридору, бо домовлялися з Росією, ну, по суті, в липні 22-го року. Якщо росіяни так проти цього коридору, ну, окей, тоді будемо деблоковувати всі порти. Питання виключно в тому, щоб ми мали сьогодні підтримку ООН, ну, і, звичайно, тут Туреччина, бо Босфор, без позиції Туреччини тут ніяк. Ну, зрозуміло, що всі очікують цієї зустрічі Путіна з Ердоганом, яка має там відбутися нібито 4 вересня. Путін вже так боїться літати, мабуть, боїться власної ППО, що тепер Ердогану доведеться летіти в Сочі. Ну, подивимось, до чого вони домовляться. Я так розумію, що якраз от одна з затримок тут уже, по-перше, це
Туреччина зацікавлена теж в цій зерновій угоді. Наскільки розумію, частина цього зерна проходила через Туреччину, через їхнє підприємство. Туреччина, на секундочку, під час роботи зернового коридору заробила понад 2 мільярди доларів. 2 мільярди чисто за свої послуги посередницькі. Ці 25%. Тому насправді вони дуже-дуже добре заробляли. Плюс додатково вони зараз з росіян намагаються зняти. Ще питання зерна, яке буде там зерно перероблятися, нібито російське на підприємствах Туреччини. Чому нібито? Бо ми вже бачили, як з кримських портів вкрадене в Україні зерно відправлялося так само в Туреччину. Тому тут ще питання, треба контроль проводити, що це взагалі за зерно. Але, тим не менш, я ж кажу, Україна має повністю деблоковувати зараз Чорне море, чи зерновим коридором, чи не зерновим, але жодної блокади тут бути не може. Ну, заради справедливості, деблокувати Чорне море, поки у Росії на Чорному морі є флот, ну, це складна штука. Але ми показали, що ми можемо ми сьогодні. Ми можемо, але протикорабельні ракети літають на 800 кілометрів. Тобто, умовно кажучи, з кожен корабель не вполюєш. Асиметричні дії України дуже ефективні. Асиметричні ми робимо просто для того, щоб повністю деблокувати, треба знищити, усім їм влаштувати, власне кажучи. Але ж знову ж таки, я зверну вашу увагу, росіяни кажуть, що вони будуть атакувати цивільний флот, так. А врешті що вони зробили, коли на оцей турецький корабель здійснили? Висадили десант. Десант. Понахабніли там. Понахабніли, трошки. Але зі стрілецькою зброєю в повітря. Вистріли. А вони казали, що вони будуть з кораблів гатити і топити. Ну, понахабніли, на камеру познімали і все. Ну, тобто мається на увазі, що одна справа, що вони заявляють, що ми ого-го. Перевірити їх. Перевірити. Тобто, по суті, то нічого. Там же зброя не везеться. Вони там взагалі порожне було судно. До речі, а тут вступає в силу морське право. Тобто доглянути корабель, судно, наскільки я розумію, можна. Навіть там... Ну, умовно кажучи, якщо є підозри, там військовий корабель будь-якої країни може зупинити, наскільки я розумію, і оглянути. Але застосовувати зброю проти цивільних суден, це, здається, вже там якесь шалене порушення. І або захопити судно, це вже називається каперство або піратство. І там, насправді, в конкретній ситуації там все неоднозначно по морському праву. З однієї сторони, дійсно так, як ви це трактуєте, а з іншої сторони, це ж відбувається, знову ж таки, там в нейтральних водах. Там, так, як це відбулося, все рівно це більше трактується саме як піратство. Тобто, я думаю, що росіяни тут не дуже думали над тим, щоб воно співвідносилося з морським правом. І ще зерновий коридор і Туреччина. Власне кажучи, Туреччина може, скажімо так, жорстко переконати Росію в тому, що він необхідний. Річ у тім, що від Туреччини залежить прохід через Босфор. Це єдиний вихід з Чорного моря. А ми знаємо, що у Росії нафтоналивні порти, танкери ганяють, один з яких наші трошки налякали якраз Магурою чи чимось подібним, чи Сібей би це зробив. Ну, це вже історія поки що. Хочу сказати, що тут не лише контроль над Босфором, але й треба розуміти, наскільки важлива сьогодні Туреччина для нинішньої Росії. 8% сьогодні підсанкційних товарів йдуть саме через Туреччину до Росії. 8%. Тобто після спеціальної економічної зони Гонконг і материкового Китаю, Туреччина сьогодні третя країна, яка дає можливості обходити санкції. І тому в таких умовах, ну, я думаю, що взагалі-то Путін мав би на навколішках прибігти до Ердогана, там в Анкару чи куди завгодно, але от боїться літати, ну, боїться. От. Тому відбувається. Ордер працює, давайте так скажемо. Ну, ордер для Туреччини тут же ж все-таки. Ну, зрозуміло, взагалі, загалом. Ми пам'ятаємо, що цього тижня був. Туреччина, до речі, якщо не помиляюсь, не підпадає під дію. Я ж про це і кажу. Міжнародна кримінальна суду. Вона не підписала. А тут виникає тоді, от, знову ж таки, якщо підсанкційне, тобто Туреччина теж розуміє, що її в цьому плані можуть закрутити гайки Сполучені Штати Америки, скажімо так, ну і Євросоюз. А Туреччині, до речі, зверніть увагу, пригрозили навіть якраз через питання допомоги в ході санкцій, що турецьким компаніям можуть бути непереливки. Тому Ердоган летить вже сам до Путіна, тому що, я так розумію, якщо, скажімо так, зерновий коридор запрацює, то очі на Туреччину прикриють, принаймні на деякий час.
Я правильно розумію, таке може бути? Ну, зрозуміло, що Ердогана спонукають до цих дій. Ердогану самому це вигідно, бо він себе все-таки почуває як геополітичний лідер в світі, ну, тобто, як він себе позиціонує, і що він укріплює статус Туреччини, як мінімум, як регіонального лідера, то, звичайно, йому це зараз треба, бо питання зернового коридору висить на волосині питання його репутації, насправді. Пане Ігоре, давайте долучимо ще одну таку важливу тему до нашого ефіру. Так, я думаю, вас вона також... Вона багатьох українців стосується, особливо в нинішніх умовах, і от якраз коли тривоги. Головне – безпека дітей. 1 вересня в Україні розпочинається новий навчальний рік. Організовуватимуть його початок у кожній області, залежно від безпекової ситуації. Навчальні заклади будуть працювати в очному, дистанційному та змішаному форматах. Триває і активний ремонт укриттів. Саме вони є головною умовою навчання офлайн. На облаштування сховищ у закладах освіти уряд виділив 1,5 мільярда гривень. Якщо батьки не хочуть, щоб їхня дитина фізично була присутня в навчальному закладі, то можуть перевести її на іншу форму навчання. Коли шкільне укриття не може вмістити одразу всіх дітей і педагогів, навчання буде змінним. Педради шкіл, до речі, можуть самі визначати структуру і тривалість навчального дня, занять та форму організації освітнього процесу. У нас на зв'язку на прямому Валентина Олійник, засновник і директор Вишнівського ліцею «Віват». Пані Валентино, вітаю. Доброго дня. Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, трошки, що зараз у вашому навчальному закладі, яка буде форма навчання в наступному навчальному році, і що у вас з укриттям, власне? Ну, нашому закладу пощастило. Тому що у нас було приміщення, яке ми облаштували під сховище ще завчасно, ще до повномасштабного вторгнення. А нам тільки потрібно було внести деякі нюанси відповідно до вимог ДСНС. А у нас комфортне укриття, це повноцінний мінус перший поверх зі вбиральнями, з класами для того, щоб не переривалось навчання. Ну і наш навчальний заклад не є таким великим, тому всі наші 150 учнів і викладачі з комфортом поміщаються в нашому укритті. Пані Валентино, ми вас просимо лишатися на зв'язку. У нас є в студії гість Ігор Челенко, голова Центру аналізу і стратегії. Пане Ігоре, хочу вас запитати не як експерта, а як батька. Як ви можете розцінити, чи змінилася якість освіти за останні роки і все ж таки те, що з'явилася змішана дистанційна форма навчання на ваших дітей, зокрема, вплинуло чи ні? Ну, я хочу сказати, що загалом умови призвели до погіршення якості освіти, тому що очну освіту ми не можемо замінити. Але те, наскільки педагогічний колектив намагається дати максимум в тих умовах, в яких ми перебуваємо, спочатку пандемія COVID, потім широкомасштабна війна, тобто я бачу, що зусилля титанічні. Зараз у мене моя старша дитина йде в 4-й клас, середня дитина буде йти в 1-й клас, і я розумію, наскільки зроблено поступ за ці роки в питанні і безпеки, і намаганні адаптуватися до нинішніх умов. Тому, в принципі, я і дружині кажу, і загалом, максимально очне навчання, де це можливо. Тому що дитина має мати оцей контакт з вчителем, має мати контакт з однокласниками. Ну, там, де вже не виходить, ну, тоді треба змішане, дійсно. Там. Але те, що зараз ми робимо правильні кроки, я тут повністю переконаний. Пані Валентино, ще хотіли у вас запитати, ви як педагог і от нашим українським батькам, і от, можливо, пану Ігорю як батьку, пану Андрію, в нього також є діти, за час ковіду та війни левова частка відповідальності за освіту у дітей також лягла і на батьків. Не левова, але велика частка відповідальності, давайте так окреслимо. До чого готуватися в наступному навчальному році і... Що потрібно зараз сучасному батьку або матері, щоб її дитина була не менш освіченою, ніж, наприклад, при очній системі навчання? Ну, по-перше, хочу порадити всім батькам, хоча часу залишається зовсім мало до 1 вересня, але все-таки акумулювати всі свої зусилля на те, щоб по максимуму їхні школи змогли працювати очно.
зробити все для того, аби укриття якомога швидше набули належного стану, і діти все ж таки змогли би навчатися в школі. Тому що це є дуже важливо. Ну і якщо в деяких школах, на жаль, такої можливості не буде, і це очевидно, особливо в містах і селищах, де заклади навчальні зруйновані, моя порада батькам – бути на тісному зв'язку з педагогами. І робити все для того, аби все ж таки онлайн-навчання було системним, постійним. Має бути обов'язково спілкування з класним керівником, тому що надзвичайно важливим є комунікація дітей з вчителем і між собою. Дякуємо вам, пані Валентино. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами була Валентина Олійник, засновник і директор Вишнівського ліцею «Віват». А у мене коротка репліка от з приводу навчання. Насправді, як на мене, якість навчання таки сильно постраждала. Більшість київських шкіл, наприклад, вони великі. Діти в сховище у нас, у старшого сина, наприклад, без питань, сховище облаштоване, все нормально, але всю школу воно не вміщує. Тому розподілення йде на зміни і плюс тиждень через тиждень онлайн-офлайн. Скажу так, у меншого простіше, початкова школа, у них є сховище. Раптом що, вони пішли, вони офлайн навчаються, там все. Зі старшими дітьми помітив проблему, от люди випали фактично на кілька років навчання, воно не закінчилось, воно стало там, можливо, трошки гіршим, але ще одна проблема – соціалізація. Класи перестали існувати як колективи. Тобто, якщо ми своїх однокласників там з першого і до 11 класу і так далі виростали разом, всі до цього часу списуємося, вітаємо з днями народження, у них перестав існувати колектив як такий. Та сама ситуація з вищою освітою, абсолютно. Як таких груп немає, ну по суті, де йде така активна комунікація. І це проблема загалом освітнього сектору в Україні. Наскільки негативно впливає війна і інші обмеження, які ми зустрічаємо сьогодні. І це якраз свідчить про те, що от всі зусилля, які зараз ідуть для відновлення нормального навчання, їх треба максимально підтримувати. Бо ми бачимо сьогодні дуже багато критики від різних там, я буду прямо казати, там скандалістів, які там кажуть, ой, як же ж там, а це ж тривога і все інше. Треба не казати, чому ні, давайте зробимо як так. От правильно зараз я підтримую, як було сказано, якщо щось недопрацьовано в конкретному навчальному закладі, зробіть можливість, щоб там нормально функціонувало те ж саме укриття. Те, чого не вистачає, там докупіть, якщо немає можливості. Діти мають отримати якісну освіту. Від цього залежить їхнє майбутнє. Так само, як їхнє майбутнє залежить від передової, від наших збройних сил, так само їхнє майбутнє сьогодні залежить від якості освіти, яку їм намагаються надати наші вчителі. Панове, пане Ігоре, ви згадали якраз за вищу освіту, але я думаю, що вища освіта – це ще й відповідальність студентів, це вже дорослі люди, але якщо ми говоримо про шкільну, то це десь в більшій мірі відповідальність батьків. І так як ви обоє батьки, я хочу вас запитати так коротко три речі, які мають зробити сучасні батьки до 1 вересня. Перевірити якість інтернету з різних джерел, щоб безперебійно було, щоб можна було у разі чого завжди цей урок провести. Я тут контакт, щоб дитина не сказала, що не було інтернету. Я ж про це кажу, вже це з практики було. По-друге, це, звичайно, повна комунікація з вчителями. Ну і третє, це максимальна доступність всього навчального матеріалу, щоб у разі чого ми могли це пройти в автономному режимі. Андрію, в тебе є що додати? Власне кажучи, додавати нема чого. Тобто стандартна процедура перед все скупити, але зараз часто це роблять там голова батьківського комітету, іде на весь клас, там все зробив, гроші здали, одна людина, і тоді простіше трошки, не треба кожному батькові окремо бігати, там збирати це все. От, ну і все вище сказане. Тобто бути просто готовим до всього, власне кажучи. Ви знаєте, друзі, з такими гостями і таким співведучим, я думаю, що коли до мене прийде етап материнства, я буду абсолютно готова. А ми ж прямуємо до інших важливих тем.
Закуповували продукти на гуманітарну допомогу за завищеними цінами. Спеціальна антикорупційна прокуратура повідомила підозру двом посадовцям із уряду. Мова про заступника міністра аграрної політики та продовольства Тараса Висоцького і колишнього заступника міністра економіки, а нині радника Олександра Грибана. За даними слідства, урядники купували харчі вдвічі-тричі дорожче через контрольовану компанію-посередницю. Такі махінації обійшлися державі в додаткові майже 34 мільйони. Пане Ігоре, півтора року повномасштабної війни, бачимо, і нині от такі от випадки є. Як ви думаєте, чи можемо ми якось системно боротися з такими випадками, щоб не поодиноко, а якось поширювати все ж таки? І яким саме чином? Чи бачите якийсь механізм для цього? Ну, по-перше, це громадський контроль, розширення громадського контролю. Ми маємо сьогодні інструментарій, такий як, наприклад, Прозоро. Але цей Прозоро, там, чи там сайти там Дозоро і так далі, їх треба, вибачте, продивлятися, це треба аналізувати. І, в принципі, дуже часто, коли от першою ланкою для того, щоб правоохоронці звернули увагу, є саме там журналістське розслідування чи діяльність громадських організацій. Тобто, зрозуміло, що тут має бути максимальний контроль суспільства на цій сфері. Ми бачимо, що, в принципі, зараз ефективність зростає. Ну, плюс, знову ж таки, питання до аналітичних відділів наших правоохоронців. Бо ми знаємо, що, до речі, от, якщо взяти те ж саме НАБУ, то вони робили акцент саме на аналітиках свого часу. А зараз, звичайно, там в умовах обмеженого штату вони намагаються збільшити кількість саме детективів. Але це ж якраз говорить про те, що детективів не вистачає навіть шерстити те, що знаходять аналітики. А от. Але, знаєте, ця корупція буде зменшуватись, по-перше, і превентивно, коли будуть боятися такі схеми робити. І це просто свідчить про те, що має бути невідворотність покарання. Невідворотність. Одна справа, коли ми бачимо такі заголовки, а інша справа, ми маємо бачити вже в суді обвинувачення конкретне, вже рішення і вироки. Всі вироки мають бути. І суспільство має це бачити. Так, і можливо, тут ще важливий момент, от додавати і наголошувати на цьому. У нас люди хочуть швидких результатів. От взяв, прийшов і поборов корупцію. Панове, давайте озирнемось. Всі 32 роки з моменту відновлення незалежності країни корупція була, є. І хочеться сказати, що її не буде, але вона буде, вона є навіть в розвинених країнах, просто в значно менших масштабах. У нас народ хоче, щоб побороли корупцію, і щоб кум перейшов. Ось і все. Оце класика. І тут треба починати з себе. Хабарі не лише беруть, хабарі дають. І на цьому заробляю так само. Ну, тобто, дивіться зараз на кількість машин нових, які появляються. Я думаю, там треба дивитися по цим людям. І знову ж таки, ми бачимо зараз, як НАЗК активно почало працювати і по народним депутатам, не лише по народним, там, і по представникам судової гілки влади і так далі. І насправді це сьогодні показує, що, в принципі, цей маховик антикорупційної вертикалі, воно запрацювало, але недостатньо, щоб народ сказав, що от корупція подолана. Але це процес. І в цьому процесі ми маємо отримувати все краще і краще результати. А як ви думаєте, є якась чарівна паличка протидії корупції? Я думала, нею стане війна, на жаль. Я хотів тільки сказати, ви сказали процес і система. Коли, мабуть, система ця сформується антикорупційно, коли вона заживе, умовно кажучи, власним життям, я правильно розумію, тоді процеси підуть. Тобто в Штатах, умовно кажучи, у них там всі живуть окремо, гілки влади. ФБР на них, ну, не вийде натиснути або порішати, бо порішає з одним, от, система все одно це прокрутить, знайде, хто порішав, і продовжить працювати. От коли у нас почнуть розуміти, можливо, що це, ну, ніяк, нічого не вийде, тоді почнуть більше боятися, і воно почне зменшуватись. Потрібно розуміти, що корупція є абсолютно всюди. В жодній країні світу, навіть в нашому Сінгапурі улюбленому, де ми кажемо, що там нульова абсолютно корупція, я переконаний, що так само тіньова вона, там на певному невеличкому рівні вона присутня. Але найголовніше, щоб воно це не було як системне явище.
Треба зламати хребет корупції. Де оці трошки нюанси будуть, з ними справляються далі правоохоронні органи. Але, звичайно, зараз ця боротьба має бути не лише влади. Влада сама по собі не може подолати корупцію. Це має бути спільно і суспільства, і влади. Тобто, я ж кажу, повна нетерпимість сьогодні до корупції має бути. А це, відповідно, починаючи від кожного з нас. Якщо ви не будете давати, щоб вирішити якесь там питання, де інде, медики, військомати, там, земельні питання, ну, всі сфери абсолютно, не буде з чого живитися, ось і все. А воно запрацює, то якраз ми про захід і так далі говоримо, і виникає таке от питання, у нас запрацює інститут репутації. Ну, дивіться, на Заході політик нібито нічого не зробив, там мізерна корупційна дія, ну, $500, наприклад, там, чи 500 фунтів, чи євро, використав не за призначенням. І людина, міністр закордонних справ, ти міністр економіки, неважливо. Вона каже, так, я винний, або я там взяв у друга кредит на квартиру, там, по кращим умовам. І вона йде з посади, все, там, назад повернення в політику не буває фактично. Є, звісно, там такі особи на Заході теж, як на зразок Трампа, які повертаються майже завжди. От, але більшість – це кінець кар'єри. А у нас таке з'явиться. І у нас є зачатки цього. Зачатки присутні. Але, знову ж таки, зверніть увагу, кого сьогодні беруть. Ті хабарі, за які беруть, вони, ну, загалом, якщо взяти середню температуру і по палаті, вони зменшуються. Це вже просто тисячі доларів йдуть. Раніше, пам'ятаєте, сотні тисяч, там, ну, десятки тисяч. Мільйони. Ну, мільйони, там, якщо справу Князєва взяти, там, 2,3 мільйони і так далі. Але ж, якщо загалом брати, то це просто показує, що, ну, зараз, вибачте, ви візьмете пару тисяч доларів, і ви реально, вас завтра можуть ув'язнити. Бо немає цього, цієї можливості, що в тебе десь буде дах, який за тебе все порішає. Можливо, ні, воно лишилося частково. Окей, а політична відповідальність? Так от, кажучи... А політична відповідальність буде якраз, ну, очевидно, буде намагання там десь в списках в майбутньому сховатися, чи ще щось. Але ж суспільство не дасть. Ви ж розумієте, що... В таких умовах кандидатів будуть по 3-4 рази перевіряти. Не дай Бог, він десь там в корупції вже засвітився. Такі люди, ну, якщо вони лишаться, вони можуть лишитися десь в тіні. Але не дай Бог, вони десь в публічний простір вийдуть. А це, відповідно, це відсутність можливості ставати їм на посади, які будуть контролюватися, в тому числі, і суспільством. Тобто, в принципі, інститут репутації вже започатковується в Україні. Просто, знову ж таки, так само, як і боротьба з корупцією, це процес. Це процес, який, це еволюція, яку ми маємо зараз пройти. І спочатку, я так розумію, будуть використовувати навіть не суспільство, а політичні опоненти. Тобто передвиборна кампанія, ми тут кричимо, що ага, у тебе в списках он той, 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 тоді-то взяв стільки, то ось НАБУ його спіймало. Головне, щоб це був не friendly fire, тому що ж люди у нас часто між списками бігають. То... Пане Ігорю, а в мене ще таке питання. От ви казали про цей механізм зламу хребта корупції. Ваша думка, як його правильно ламати? Знизу чи зверху, умовно кажучи, з маленьких випадків, чи все ж таки з більш масштабних? І як розцінюєте нашу модель зламу корупції? Знаєте, вже зараз, вже не поодиноких інтерв'ю, наші міністри говорять, що міністри олігархами не стають, нам не заносять, вже на рівні міністрів. Ну, тобто, якщо корупція йде, то нижче. Мається на увазі, що в принципі, найвищим посадовцям сьогодні невигідна корупція як системне явище. Тобто, якщо її заносять, то воно десь іде там, ну, передвища ланка, там середня ланка, воно доходить, де люди сидять роками, а це ж десятки тисяч насправді посадовців по всім системам. Там, а зверніть там увагу, що у нас відбувається там в державній податковій службі, митній службі. Це ж постійний круговорот іде. Але ж ви інших людей не можете знайти, бо там же треба ще й фах, розумієте? Ви не можете людину з вулиці туди взяти. А, ну, так виходить, що ці люди завжди пов'язані, чи якісь зв'язки і так далі. Їх просто постійно ловлять і намагаються зробити цей рестарт. Але мова йде про те, що ламати треба хребет з двох сторін. І згори, і знизу, і по центру. Тому що завжди, знаєте, такий момент, зверніть увагу завжди на перших заступників в кожному відомстві, які тримають на собі зазвичай ці всі питання. Або радників, або перші заступники, або радники. Пане Ігорю, поговорили про корупцію з усіх, я думаю, сторін, тому можемо долучити до нашого ефіру ще одну важливу тему. Шведський бренд одягу H&M, який призупинив роботу в Україні на початку повномасштабного вторгнення росіян, повертається. Компанія планує відкрити свої магазини в листопаді. Інформація щодо перезапуску конкретних локацій з'явиться згодом.
А от список міжнародних спонсорів війни Нацагентство з питань запобігання корупції поповнили ще дві компанії. Це тютюнові виробники Філіп Моріс і Джапан Тобако. Вони і далі працюють у Росії і сплачують податки до скарбниці країни-агресорки. А отже, співфінансують війну. Зокрема, минулого року російська дочка Філіп Моріс спрямувала до бюджету Росії понад 136 мільйонів доларів. І зараз з нами на зв'язку Михайло Непран, перший віце-президент торгово-промислової палати України. Пане Михайло, ви так мене представили, перший віце-президент, а ваш колега тут розказував про перших заступників, так? Пане Михайло, я думаю... Колишній державний службовець не може не втриматися, щоб зробити невелику ремарку. Абсолютно правильно ви говорите. Але для того, щоб побороти корупцію в державному управлінні, потрібно, щоб була чітка, зрозуміла процедура прийняття рішення. І тоді не буде можливості, якщо в ту чи в іншу сторону, розумієте, коли є чіткий регламент, коли є чітке розуміння, як повинно прийнятися рішення, тоді не буде можливості у першого заступника, у державного секретаря, у директора департаменту казати, можна отак, а можна отак. А як ми з вами домовимось, то тоді буде так. Тому тут повинна бути велика чорнова робота над відомчими інструкціями, положеннями, регламентами. Знаєте, над цим не люблять працювати, тому що воно некрасиво і воно тіньове, і нічого показувати у Фейсбуці. Але коли не змінять цю систему, то нічого не змінимось. Ну, це моє таке спостереження як колишнього державного службовця. Але повернемось до нашої теми, про яку ви говорили. Знаєте, обидві теми досить такі цікаві і показові. Коли ми говоримо за структуру, за фірму, яка торгує одягом, ну, по-перше, це великий концерн, це міжнародний великий концерн, який є у всьому світі. Звичайно, він, як багато хто, на чолі з Макдональдсом, перші дні війни закрив. Для них, ну, знаємо тоді, яке було відношення. Що ви тут тиждень-два, і нічого вам не свідить. І, звичайно, ми з більшою повагою, любов'ю цінуємо тих, хто лишився в ті часки часи, хто не закрив. І ті міжнародні бренди, які в нас вірили, які з України не пішли. Але, повертаючись до цього бренда, це важливий сигнал для інших, іншого міжнародного бізнесу, для інвесторів потенційних, в тому числі. Раз вони повертаються, то перше, вони вже розуміють безпекову ситуацію в Україні. Це велика міжнародна компанія із серйозною аналітичною службою, службою безпеки, яка вивчає, що робиться всередині країни для того, щоб прийняти це рішення. Тому перше, вони розуміють, що у нас вже стає більш-менш безпечно. Вони вже розуміють, що росіяни сюди не прийдуть. Це вже однозначно. І саме головне, вони розуміють про те, що купівельна спроможність населення хоч і впала порівняно з довоєнним періодом, але тим не менше вона зберігається. І саме основне, саме головне з усього цього, це стабільність нашої макроекономічної ситуації. От дивіться, з початку року курс долара стабільний. Він так, в межах гривні туди, гривні сюди. А то були панічні закиди, буде 50, буде 60, буде 70. Ні. Курс стабільний, ситуація стабільна, так як це імпорт, це речі імпортні, за них будуть розраховуватися валютою, вони готові сюди повернутися. Раз готові повернутися, значить у нас, як кажуть, не все так погано в нашому домі. Колись на початку 90-х була така передача на українському радіо, на українському телебаченні. Те, що стосується цигарок, ну тут іще цікавіша історія. Взагалі-то ринок тютюну один із найбільш грошовитих ринків. Я сьогодні спеціально поцікавився у колег по Українській раді бізнесу, у нашого аналітичного центру Олега Гетьмана. А кажу, а який ринок, скільки в місяць українці купують тютюнових виробів? Так от офіційно купують на 10 мільярдів гривень. І ще порядка 1 800 000 000 – це те, що називається чорний і сірий ринок. Тобто це колосальні гроші, як ви бачите. І звичайно, що ці монстри, ці гіганти, які є у нас, вони точно так же, такі страшні гроші, крутяться і в Росії. Що робити? Те, що вони смиротворець. Ну, по-перше, їх два, а є велика четвірка. Тому тут, як колись говорив Горбачов на початку перебудови, давайте ми зверху проклятих корупціонерів, бюрократів, партократів, а ви знизу.
Можна вплинути і, перш за все, через міжнародну спільноту, через волонтерів і через наших симпатиків з тим, щоб вони теж піднімали питання і закликали до бойкоту. Не купуйте ці цигарки у цих двох фірм. Не купуйте Філіп Морріс, купуйте в інших. Другий момент, те, що стосується, можна зробити на рівні населення. Переходьте на вейпи. Переходьте на інші моменти, робіть економічний збиток. Ну і саме болісне, що можна було б зробити, зараз, як нам казав Данило Гетьман, це у Комітеті Верховної Ради питань фінансової політики і оподаткування лежить законопроект, по якому фірми, міжнародні корпорації, які не вийшли з Росії, мають платити податки 1,5 рази більше. От ви заробили в Росії, віддайте нам сюди в Україну. Не можете виходити, вам не хочеться втрачати, значить платіть тут більше. Тому, я думаю, такими спільними зусиллями можна буде вплинути, в тому числі і на таких монстрів-гігантів, як цигаркові міжнародні корпорації. Дякуємо вам, пане Михайле, і за те, що порадили якраз нашим глядачам, як боротися з тим, що компанії далі продовжують працювати в Росії. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України. Пане Ігоре, пан Михайло так відрефлексував бурхливо на ваші слова. Можливо, хочете щось на його репліку додати? І якщо ми поговорили про те, як боротися населенню, то яка ж має бути політика влади щодо компаній, які не виходять з країни-агресора? І я додам, от ми говорили про інститут репутації політиків, чиновників, а тут інститут репутації компаній. Власне кажучи, частина компаній, от сьогодні під роздачу дві компанії потрапили, ну ми знаємо ще одну торговельну мережу французького походження, яка працює, продовжує працювати в Росії. І у нас працює. Починається, а далі говорити не будемо. Спочатку невелика ремарка. В тому числі на всіх перших заступниках тримається професіоналізм вертикалі. Тому тут треба до кожного індивідуальний підхід. Тому дякую всім професіоналам, які є на держслужбі. Сподіваємось, пан Михайло ще дивиться наших фірів, почувся. Стосовно таких компаній, я вам хочу сказати, з однієї сторони, звичайно, цей реєстр міжнародних спонсорів війни, який веде НАЗК, воно не має там прямим наслідком санкцій, але репутаційно воно, звичайно, конкретно б'є. От, приклад, банку Raiffeisen, який теж внесений, і зараз це сподвигло, відповідно, російську дочку Raiffeisen готуватися повністю до виходу з їхнього ринку, бо вони розуміють, що, ну, хоча там банк має там чи 80, чи ну, набагато більше там відділень, а от, але вони дійсно вони зараз шукають можливості вже виходу з російського ринку, бо розуміють, що навіть маркування несе за собою загрози. Стосовно українських наслідків, теж цікавий нюанс. У нас виявляється під час публічних закупівель окремі громади звертають увагу на оцей реєстр міжнародних спонсорів війни і відмовляють компаніям, які там замічені, в участі. Тобто навіть уже на рівні громад у нас зараз, от там, здається, видання «Наші гроші» підсвітило одну з таких ситуацій, де Україна, уже на рівні громад ми відмовляємося з державного і місцевого бюджетів фінансувати подібні бізнеси. І це дуже добре. Але, знову ж таки, ми маємо розширювати цю практику, не дивлячись на величезну критику з боку багатьох, що адже так, як AliExpress внесли, значить, чи цього Alibaba компанію внесли в цей перелік, що ж це так? Зверніть увагу, як же тепер з Китаєм бути, ви ж розумієте, що там не тільки там про пан Ма... Там про дрони йшлося, запчастини? Ні, ну мається на увазі сам, як маркетплейс його внесли, і через це, а що ж з Китаєм тепер бути, ну, там, на одному з попередніх там ефірів, там на іншому телеканалі. А я хочу сказати, Україна має тут бути максимально однозначною. Ми ж не вводимо якихось рестрикцій конкретних проти цього бізнесу, пане Ігорю, але репутаційно. Секундочку, переб'ю вас. Я просто хочу додати, що пішли відбої повітряної тривоги, і тому жителі певних областей вже можуть виходити з укриттів. А ми можемо продовжувати. Це прекрасна новина, я вітаю українців з цим. Але, знову ж таки, стосовно бізнесів, з якої країни б не був цей бізнес? Якщо або його чіпи, наприклад, опиняються в дронах, ми знаємо. Там, ми знаємо, Сполучені Штати, і Німеччина, є Нідерланди. Конкретні юридичні особи, вони мають опинятися в таких, насправді, списках. Для чого? Бо це маркер. Це конкретний маркер для того, щоб цей бізнес почав рухатись. Рухатись і ламати ці схеми постачання
підсанкційної продукції. Бо не все можуть держави зробити цими санкціями. Це питання виключно до діяльності або бездіяльності конкретного бізнесу і транснаціональних компаній. І та ситуація, яка є зараз з тютюновим бізнесом, це якраз удар по транснаціональним компаніям. І воно показує, що не треба сьогодні спонсорувати країни-агресора. Пане Ігорю, в мене буде зараз таке питання не по темі. У вас є знайомі шахтарі? Були. Були. Зрозуміла. Тоді є така важлива новина, що в неділю, якщо ми вже заговорили про українську економіку, то в неділю важливий день шахтаря. І нагадуємо нашим глядачам, що якщо у вас є люди, представники цієї небезпечної професії, їх обов'язково потрібно підтримати і привітати, тому що це дуже великий вклад у нашу економіку. І в мене, наприклад, є і, зокрема, перед зимою. І перед зимою, частина тим паче. Палива буде якраз від них. От, і я думаю, що в нашому ефірі шахтарі почують не одне слово подяки за той вклад, який вони роблять у нашу перемогу. Пане Ігорю, а ми дякуємо вам, що ви розділили з нами цю інформаційну годину і за те, що висловили свою думку і всі події політичні, які робляться в житті країни, ми з вами розклали по поличках. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами був Ігор Чаленко, голова Центру аналізу і стратегії. А ми ще до однієї важливої теми. За словами міського голови Києва Віталія Кличка, в місті проживає 3,5 мільйона людей. Чимало з них чекають серпня, початку вересня, щоб купити на міських ярмарках свіжі овочі та фрукти. Одні, щоб просто скуштувати, інші – зробити запаси на зиму. Так, головна перевага таких ярмарків, що вони поряд із домом і ціни там нижчі, ніж у маркетах. Якщо чесно, іноді смачніше. Особливо зараз, коли неможливо втримати, щоб не купити помідори або величезного кавуна. Та й селяни можуть заробити якусь копійку і до міського бюджету надходження. Я би не поспішала зі словом «заробити», бо за інформацією столичної прокуратури, за можливість продавати на такому ярмарку, згадані тобою, кавуни потрібно віддати від 150 до 500 американських доларів. Це неофіційно. Раніше такі оборудки було затримано чиновників з Київської міської державної адміністрації. Ну, тобто виходить, що з одного місця якісь люди, причетні до міської торгівлі, отримують до 500 доларів. Якщо врахувати, що в Києві 10 районів і в кожному щотижня відбуваються продовольчі ярмарки, то набігає чимала сума – хоч у доларах, хоч у гривнях. Наша редакція поспілкувалася з підприємцями на ринках. Вони цю проблему визнають, але бояться про неї говорити публічно, щоб не втратити можливість працювати. Кажуть, що розмір хабаря залежить від товару і району, де його реалізовують. Щоб дізнатись, скільки місто на ярмарках заробляє, скільки витрачає на те, щоб їх організувати, ми надіслали інформаційний запит до Департаменту промисловості та розвитку підприємництва виконавчого органу Київської міської ради. З відповіді дізнались таке. Організатором ярмарків у Дніпровському, Дарницькому, Голосіївському, Подільському та Оболонському районах визначено комунальне підприємство «Світоч». Загалом за цей рік запланували провести 1200 ярмарків. Тариф за участь визначено в межах 200-500 гривень за день. Ціна залежить від категорії товарів, зазначено у звіті. За перше півріччя комунальний «Світоч» отримав від проведення ярмарків 7 мільйонів 300 тисяч гривень. Із них сплатив податків майже 1 200 тисяч. Наші аналітики попрацювали з цифрами та інформацією, що є у відкритому доступі. Це продовольчий ярмарок у Шевченківському районі Києва. Смачніше, ніж в супермаркеті. Якість продуктів теж, і деякі продукти, вони не такі дорогі, як в супермаркеті. Тому що в мене є враження, можливо, воно не досить реалістичне, але є враження, що тут може бути десь від фермерів більш екологічних. Тому що тут багато смачних фруктів, овочів. Чому ще? І ціни тут краще. Тому що тут вибір такий гарний. Багато покупців, продавців, і ціни завжди приємні. Цього року у столиці відбудеться близько 2000 таких. Їх організовують два комунальних підприємства «Світоч» та «Київська спадщина». «Світоч» опікується ярмарками у Дніпровському, Дарницькому, Голосіївському, Подільському та Оболонському районах. А «Київська спадщина» – у Деснянському, Печерському, Шевченківському, Солом'янському та Святошинському районах.
Дохід КП «Світоч» за півроку – 7 мільйонів 352 тисячі гривень. Про це йдеться у відповіді підприємства на запит телеканалу Ukraine World News. За інформацією КП «Світоч», на цей рік у Києві у них заплановано 1200 ярмарків. Отже, за півроку мало відбутися приблизно 600. На них, як свідчить відповідь на наш запит, за надання місць для торгівлі було зібрано 7 мільйонів 352 тисячі гривень. Це приблизно 12,5 тисяч гривень із одного ярмарку. На сайті Департаменту промисловості та розвитку підприємництва Київської міської ради є схеми розміщення та кількість торгових місць на ярмарках. Ярмарки у 5 районах, за які відповідальне КП «Світоч», відбуваються на 16 локаціях. Загальна кількість місць, відповідно до схем розміщення об'єктів торгівлі, становить 1452. А отже, середня кількість місць на одному ярмарку – 90. Якщо рахувати, виходячи з указаних у листі КП «Світоч» даних, то середній прибуток з одного ярмарку – 12 250 гривень. Коли ж поділити їх на мінімальний тариф за участь – 200 гривень, то отримаємо середню кількість місць – 60, що на третину менше, ніж вказано в офіційних документах. Розрахуємо приблизний прибуток, який можна отримати від ярмарку з середньою кількістю місць за півроку. 90 місць по 200 гривень на 600 ярмарків дадуть 10 мільйонів 800 тисяч гривень, що суттєво відрізняється від задекларованих 7 мільйонів 352 тисяч. Коли ж рахувати вартість місць за вищим тарифом, то розбіжність лише зростатиме. Якщо підприємці оплачують участь у ярмарку на безготівковій основі, то яким чином з'являється розбіжність у мільйони гривень? Я не знаю, чи вони щось платять в бюджет і скільки. Це мене не цікавило, я не думав. Я не рахую чужі гроші. Я думаю, вони все прорахували по якимось своїм водним даним. Я думаю, достатньо. Люди, я думаю, вміють рахувати фінанси і заробляють стільки, скільки вони вважають за потрібне. Андрію, ти користуєшся послугами ярмаркарів? Ні. А я? Це так. Просто суто через те, що немає часу, треба знати, коли і так, тому не користуюся, а ти? Я дуже люблю забігти на ярмарку, взяти якихось свіжих фруктів, овочів. Я завжди знаю, що там буде... Можна, по-перше, можна скуштувати, по-друге, можна подивитися в очі продавця і зрозуміти, чи якісний його товар. І я частенько заходжу, як літом, так і взимку часто заходжу. Я як побачу, як ті продавці мерзнуть на морозі, щоб продати, щоб заробити хоч трішки, я дуже сподіваюся, що все ж таки не доводиться їм платити такі суми, але якщо так, то... Ну, скажу так, дуже, тут мають дуже займатися правоохоронні органи. Наприклад, ми знаємо, що у нас незабаром мають ухвалити закон про декриміналізацію порнографії. Так от, я скажу так, краще б наші правоохоронці перекинули свої сили на якраз от такі побутові речі, які відбуваються поруч з домом. Це можуть бути ярмарки. От, я не знаю, насправді, є там зловживання чи немає, хай перевіряють. Незаконні паркування, стоянки, всього цього – по будь-якому великому місту знайти можна дуже багато. Я думаю, просто... навіть у місті, в якому ми живемо, проблем вистачає, тому... Так, звісно, вистачає, ці мають займатися правоохоронні органи. Словом, ситуація дуже цікава, і ми продовжуємо за нею спостерігати та інформувати киян. І будемо чекати, коли надійдуть усі відповіді на наші запити. І знову порахуємо, бо не тільки курчат рахують восени. А ми ж дякуємо нашим глядачам, що були з нами протягом цієї інформаційної години. Ми повідомляємо оперативно лише перевірену інформацію. Для вас працювали Андрій Погорілий та Ірина Доля. Далі в ефірі не пропустіть ток-шоу разом із Петром Магою. Буде цікаво, залишайтеся з Ukraine World News.